щось. Я не знаю, ну це ну, я аж заїкався нічого. Ну все, я дуже щасливий, якщо чесно, в мене дуже переповняють емоції, мені аж хочеться кричати від щастя, тому що ну це. Ну, я люблю. Дуже страшно, якщо чесно, бо поначалу щось напутять і там підписати, а також все хорошо. Слава Богу. Ви давно планували цей день? Ні, місяць назад. Місяць, за місяць планували. Да. А так ну що? Ось він прийшов цей день. Чи все пройшло так, як хотілося? Даже да, намного лучше, да. Если честно. Не ожидала, ты такий драйв замуж уходить. Да. Адреналин, я вам скажу, похожий, ну, трішки, як на перші бойові. Знаєте, коли ти приїжджаєш на війну, воно там бахає. Знаєте, є люди, які бояться, а є люди, які цікаво, які, ну, а це воно і цікаво, адреналін так. Ну, як-то збодрює, можна вам сказати. Можна. Що далі? В кафе їдете, будете відмічати? Так, да, з зараз сім'єю, пофотографуємось друзями. І будемо з друзями їхати відмічати. Тесной компании. А колечки покажите, колечки.